З хлопцями допомогли багатьом людям. Спасли перві, які приїхали сюди, і перві, які допомогли їм, і вони, може, будуть навіть жити. Там хлопець з відірваною ногою, так, да? Де Сокол? Ось хлопець, який налажував жгут. Взрив прибігли сюди. Тут уже валялися люди під завалами. Ми повитягували людей, поналажували жгути, передали їх в скору. Поводили людей, повитягували дітей з підвалів, яких були ранені.